Ціна евакуації за рік. Інспектори з паркування евакуювали 38 тисяч 200 автівок. Сума штрафу за один автомобіль, залишений у недозволеному місці, подекуди сягає 2 тисяч гривень. Водночас у бюджет міста потрапляє всього 30% від усіх платежів. Більшість грошей водіїв йде на рахунки приватних фірм. То скільки заробляють на евакуації, дізнавалась Наталя Островська. Ще кілька хвилин тому Сузукі стояв у недозволеному місці, а вже зараз його везуть на евакуаторі. Позашляховик протестує. Постійно спрацьовує сигналізація. У водіїв евакуаторів робота кипить, охоронець не встигає відчиняти ворота. Поки один виїжджає, другий вже з вантажем. Це новий штрафмайданчик на вулиці Набережно-Луговій. Щодня сюди привозять 200 авто. Аби забрати його, потрібно сплатити 3 квитанції. Перша квитанція – це безпосередньо сам штраф за порушення правил зупинки, стоянки і парковки транспортного засобу. Друга квитанція – це послуги евакуатора – 1270 гривень. І третя квитанція – це послуги паркування на штрафмайданчику – одна доба – 144 гривень. І от саме друга квитанція, яка йде на рахунок приватних фірм, неабияк обурює водіїв. 300 метрів за 1300 гривень людині вона провезла машину. Ну це просто безглуздо. Збори ці воровські і незаконні. Водій «Лексуса» емоцій не стримує. Каже, 1270 гривень за евакуацію машини відстаню кілометр – сума необґрунтована. Я готов заплатити штраф, якщо вважаєте, що моя машина стояла не там, де потрібно. Але ж 1500 платити за те, що ви її евакували. Я знаю, що це приватні компанії, які приближені до наших мерів і всіх остальних, і вони на цьому наживаються. У київській адміністрації звинувачення відкидають. Розповідають, у місті працюють 50 евакуаторів, з них лише 14 комунальних, решта – приватні. Мовляв, випадкових компаній немає, всіх відбирають за конкурсом. Вони всі проходять відбір, з ними всіма департамент транспортної інфраструктури укладає договори. На сайті КМДА є перелік фірм, з якими місто уклало договори, нині їх 8. Востаннє договір був підписаний з ТОВ «Паркінг Україна» у січні 2020 року. Керівник компанії – громадянин Естонії Тоніс Бітман. У соцмережах він не приховує симпатії до партії очільника Києва Віталія Кличка. Ми неодноразово намагалися зв'язатись з паном Тонісом, але нині він за кордоном. У соцмережах від коментарів відмовився, лише повідомив, що у Києві працюють 3 начебто його особисті евакуатори. Зменшувати ціну за послуги евакуації, залежно від відстані, у місті поки що не збираються. Проводились там і наради, і департамент фінансів прораховували разом із Національною поліцією вартість цих всіх послуг і прийшли до економічно обґрунтованої вартості 1270 гривень. Евакуатор їздить на дизелі, проїхати 5 кілометрів на дизелі – це обходиться в 200 гривень максимум. Яка сума повинна бути? Ну, гривень 500. Біля штрафмайданчика ми зустріли лише одного водія, якого задовольняють ціни за евакуацію. І це іноземець. Це дуже-дуже дешево. Фред – житель Амстердама, його машину евакуювали з центру. Якщо ось так забирають авто в Амстердамі, ви маєте сплатити 350 євро. За рік інспекція з паркування евакуювала 38 тисяч 200 авто. Сума штрафів, яка надійшла у бюджет, майже 19 мільйонів гривень. І ще приблизно 49 мільйонів гривень заробили приватні компанії. Наталя Островська, Владислав Журенко, Олексій Осавчук, Спецкор 2+2.